Слава Україні! Радий вітати вас на каналі КОП по-українському. Виправся сьогодні на пошуки артефактів та старовини. Буду шукати по чернігівській культурі. І обов'язково все цікаве, що випаде, вам покажу. Сподіваюся, що щось буде. Буду ходити по полю, місити болото. І серед того болота очікую хороших, цікавих знахідок того часу. Хоча б якісь фібули випадали, було б бомбезно, якби динарики були. Це було б просто супер. Бажаю вам хорошого перегляду, а мені цікавих і красивих знахідок, щоб разом з вами ми змогли подивитися. Наше хобі дуже подібне до хобі, пов'язано з пошуком грибів, а також рибалкою. Оскільки ми виїжджаємо, ми не знаємо, чи щось буде в нас хороше, цікаве, чи не буде. І також грибарі йдуть в ліс в пошуках грибів, і вони не знають, чи вони знайдуть їх, чи ні. З рибалками та сама історія. Можуть приїхати один день, може бути кльов такий, що наберуть 2-3 кілограми риби. А можуть приїхати на інший день і нічого не знайдуть. У мене зараз є хороший, цікавий сигнал. Класно, суперово б'є. І я думаю, що це, можливо, мідна монета якась. Не знаю, хочу онлайн викопати, постаратися, як це вийде. Побачимо. Ось тут. Бачите, переливається. Красиво. Ну і щоб ви зрозуміли, як ми ходимо. Ось так. Вже забув, де. Та як я казав, ось мідна монета. Походу крейцер. Вбитий. Але нічого. Це приємно. Кругляшок є, без монетки не залишись. Продовжую шукати. Часу пройшло багато. Достатньо. Ходимо фактично, як сказати, визбируємо. Визбируємо десь обломки. Спинок фібул, десь тримачі голок від фібул. І зараз, походу, в мене є нарешті ціла спинка фібули. Ви собі не представляєте, яка це велика радість знайти хоча б цілу спинку фібули, де алюмінієвих дротиків майже немає. Дуже рідко вони випадають. Можна сказати, що це поле бите-перебите? Ні, так не скажу, оскільки попадаються і фібули, попадаються обломки фібул, попадаються великі мідні монети, значить воно не вибите все повністю. Ще є знахідки, є сигнали. Я сподіваюся ще щось хороше знайти. Переходимо до перегляду фібули. Неглибоко лежала. Також ось кераміка попадає. Рижа. Не знаю, що це. Це, скоріш за все, не їхня рижа. Всередині чорна, а можливо їхня. І ось спинка фібули. Ось краса, красуня. Ціленька, гарненька. Бачите, навіть мідь проглядається. Супер. Супер. І я радію, оскільки заради цього я приїхав хоча б ось таке познаходити. Такі спинки фібул. Ну, просто бомбезно. А саме більше приїхав для того, аби відпочити. Відпочити, подихати свіжим повітрям, перегрузитися. Нарешті зійшов туман і вийшло сонечко. Пообідав вже, перекусив і вирушив знову на пошуки артефактів та старовини. Ходжу знову ж таки по тому самому полю, по тій самій місцині. Є зараз хороший, достатньо цікавий сигнал. VDI показує 29-30. Вам покажу і тоді викопаю відразу на камеру, щоб було цікавіше. Ось тут. Бачите, 27-32.
І зараз подивимося, що це може бути. Можливо, я думав, що алюмінієвий дротик, а тут гільза. Ну нічого, і такі знахідки бувають. Продовжуємо. Ну ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Знахідок небагато. У мене ще є буквально пару хвилин. Хвилин 10-15 дійти до машини, але вирішив зняти вже завершення. Якщо щось цікаве буде, обов'язково вставлю. Знахідок, можна сказати, майже немає. Сигналів кольорових дуже-дуже рідко. І то різні обломки, алюмінієві дротики, одна гільза всього-навсього на даному полі. Шрапнелі немає, пуль немає. Таке враження, ніби тут визбирано. Якби не було фібул, я би не сказав, що тут колись була черняхівська культура. Ну і крім фібул, також є відповідна кераміка зверху. Переходимо зараз до перегляду знахідок. Дякую вам за лайки, коментарі та підписку. Не забувайте про це. Куртка на ваті. Цілий день за ним ходив. Ось він. Ось, дивіться, срібний цілий. А, супер. Супер, супер, супер. І походу Веспасіан. Зараз ось трошки відмили його. І походу Веспасіан. Ось така мадам зображена. Супер. Ха-ха. Цілий день заради одного. Але емоції зашкалюють, бо срібло. Не завжди ми знаходимо те, що хочемо. Але я радію всім знахідкам. За сьогодні у фавориті в мене ось така спинка фібули. Красива, ціленька, непогнута. Обломок дзеркала. Колись дзеркало було, використовували. Одна монетка, монетка моя не порожній. Ну і різні обломки. Їхні ще багато обломків позакидав. Просто в шмуртячницю. Ну і здається, частинка срібної фібули. Не знаю, вдома буду чистити, подивлюся. Побачу. До нових зустрічей з вами на моєму каналі.